У четвер, 30 вересня, відбулося засідання чергової п'ятої сесії Тячівської районної ради восьмого скликання. Роботою зібрання керував голова ради Юрій Берінде. На порядок денний винесли більше 10 питань, які попередньо обговорили на засіданнях депутатських комісій. Найперше прийняли звернення до Кабміну, облдержадміністрації та облради щодо забезпечення діяльності районної ради наступного року. Оскільки у проєкті держбюджету на 2022 рік на функціонування райради передбачено недостатню суму коштів. На всі районні ради по Україні є 154 мільйони гривень. Якщо поділити на районні ради, виходить по 1 мільйон 297 тисяч. Практично цих коштів не вистачить навіть на те, щоб утримувати оцю будівлю. Тим часом лише утримання адмінбудівлі районної ради обходиться у понад 2 мільйони гривень на рік. Підтримали й депутатське звернення Івана Корнути щодо ремонту місцевої автодороги Занівка-Нересниця. Ще одним рішенням районні обранці передали основні засоби Тячівського виробничого управління житлово-комунального господарства міській раді Тячева. Як зауважив міський голова Іван Ковач, це питання тягнеться вже 10 років. Депутатів цікавило одне – хто ж платитиме борги підприємства? Борги остаються за підприємство. У вас один виход, у нас, у всіх, хто тут сидить, 10 років ми говорили, передати і на банкрутство дати. Тим більше, щоб там іде будівництво нового водозабору, ми на слідуючий рік його закінчуємо. З-поміж інших майнових питань депутати районної ради передали в безоплатне користування Буштинській громаді робочу станцію для виготовлення паспортів. Затвердили результати конкурсу на зайняття посади головного лікаря КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги», переможцем якого став очільник Тереблянської лікарні Михайло Даруда. Насамперед, депутати прийняли зміни до районного бюджету на 2021 рік та узгодили процедуру передачі майнових прав засновника оздоровчого закладу «Берізка» Тячівської районної ради Буштинській селищній раді. Прийняли ряд інших технічних та процедурних рішень. У сесії у нас практично кожна останній цей період 2021 року дуже важливий, бо районна рада передає майно громадам для більш повноцінного функціонування. Ми передали частину в ЖКГ, що стосується водопостачання міста Тячева, передали на баланс міської ради, почали процедуру передачі на баланс Буштинської селищної ради оздоровчі центри «Берізка», скажімо, передали обладнання, що виготовляє паспортів із закритого ЦНАПа районної адміністрації у Буштинської селищної ради, де скоро має відкриватися дуже красиво оформлений ЦНАП. Загалом депутати працювали конструктивно та позитивно розглянули усі заплановані питання.